Напередодні Старого Нового року у щедрий вечір під дахом обласного методично-наукового центру культури і мистецтв зустрілися представники національно-культурних товариств Хмельниччини. Їх об'єднало традиційне свято «Подільська родина». Ми вже знову в переддень Старого Нового року на Маланку збираємо національно-культурне товариство, представників і якраз ділимося своїм мистецтвом, своїми набутками один з одним, частуємося і, звичайно, молимося за те, щоб в нашій державі, в нашій країні був мир і завжди ми жили в гармонії, в спокої, в благодаті, як ми жили багато віків поспіль раніше. Свято «Подільська родина» нагадало про багатонаціональний характер нашого краю. У кожної з майже 90 національностей і народностей, які населяють Хмельниччину, є своє обличчя, свої культурні, світоглядні та побутові особливості. Їх збереження тільки збагачує родину. Как мне тут себя чувствую? Я чувствую себя тут отлично, могу сказать. Кто-то не обижает, мы себя тут дома. Традиції соблюдає. Для нас саме важливо це інтеграція і єврейського народу в то суспільство, яке воно сьогодні є в нас. І плани на 2016 рік ми запланували дуже багато круглих столів для того, щоб обсудити ті питання, які сьогодні є наболіли в суспільстві. Крім того, ми хочемо зробити такий фестиваль мистецтва. Він буде називатися «Єврейська феєрія». Свято національних культур свідчить про те, що подільська родина – це не образ, а реальність.